зустріч з читачами організували творці журналу «Слово». Такі зустрічі, куди можна прийти усією сім'єю, вже стали традиційними для редакції і проводяться навздогін кожному новому випуску часопису. Ми творимо середовище християнської культури, щоб люди не просто читали журнал, але й здружилися, пізнавали щось більше в духовному значенні теж і такому пізнавальному. І ми це вже не перше, десь восьмий раз проводимо таку зустріч. Завжди запрошуємо цікавих гостей, про яких ми писали в журналі, щоб люди з ними вживу зустрілися, поспілкувалися. Це такий формат дуже культурний, за кавою, чаєм солодким, щоб було і відпочинок для душі, і для тіла. У затишній атмосфері за кавою цього разу говорили про позитивні та негативні аспекти віртуального простору. Інтернет – незмінний супутник сучасника і часто необхідність. Як поводитися в інтернет-середовищі, уникати негативного впливу на вашу особистість і разом з тим залишатися прогресивною людиною – все можливо, головне – правильний підхід. Адже навіть в папи Франциска є Твіттер. Наші автори, власне, наголошують на тому, що це є лише інструмент, який можна повернути як на добро, так і на зло. І чим наш журнал відрізняється, можливо, толерантністю певною, такою неоднозначністю, неоднобокістю. Немає нічого категоричного, все залежить від того, як ми цим користуємося. І, власне, таку позицію займає і церква, і редакція журналу, і наші автори. Доки дорослі зайняті дорослими розмовами, діти розважаються і одночасно навчаються. Майже 70 дітей спробували опанувати один із давніх народних промислів, заснований на багатих мистецьких традиціях минулих віків – малярство на склі. Є майстер-класи, що роблять там квіти, роблять щось таке, як називається, дівчаче. А скло – це такий матеріал універсальний. Ми малюємо картинки, і малювати можуть як хлопчики, так і дівчатка. Незвичайний матеріал, тому що багато хто цим не займається. На папері малюють всі, а скло потребує спеціальної підготовки. Його потрібно врізати, обшліфувати, підготувати. Ми малюємо такий чарівний малюночок, на якому зображено різдвяна ніч. Щось таке, ангелик летить, загадкове, таке щось таємниче, святкове. Мені подобається малювати по склі, того що я це ніколи ще не робив, і тут все якось так дивно, надзвичайно. Я подарую цю картинку своїй бабусі. А чому? Вона приїхала з Голландії, і вона приїжджає тільки раз на весь рік, і я хочу її подарувати, бо я люблю свою бабусю. Вся краса виглядає у нас з цієї сторони, де от наведений такий контур. Діти малюють з іншого боку, а дивляться навпаки. Ось так. Вся ця фарба гарно просихає, і діти це собі забирають і потім чіпляють як картинку на стіну.